пишаємося тим, що в нас такі класні, чарівні, мужні діти. Такий нелегкий час ви прийняли таке важливе рішення. Я і всі ми, всі батьки, ми більше 30 років, кожен з нас зберіг свої родини. І ми бажаємо, що ви також дуже багато років прожили в мирі і в щасті. Знаєте, в такий непростий час, там під сирени, ви вступаєте в шлюб і дай Бог, щоб це відношення до другого, це тепло ви зберегли на довгі, довгі роки. І діточок побільше, нам потрібно багато житимирян, маленьких, малих і великих. От, вітаємо всім найкраще. Все у вас буде добре. Так, тримай. Ми познайомились в Києві на концерті одної з наших відомих українських метал-бендів групи Space of Variations. Дімон, привіт, якщо ти побачиш цей репортаж, я твій фанат, до речі. Відповідно, я тоді пішов, так би мовити, слем, так би мовити, Тані залишив просто свою футболку. Познайомила... Я не знала ще тоді. Вона мене тоді не знала, познайомила нас, ходить моя подруга, з якою ми тоді пішли на концерти з товаришами, з друзями. Ну, після цього ми поїхали на фестиваль «Файне місто». «Файне місто» привіт також, всім фестивальникам привіт також, всім людям. Ну і відповідно вже почали спілкуватись і почали жити разом. Останні вже більше 2 років проживаємо разом. Якби планували шлюб ще до війни на 26 число. Ну, війна війною, життя, а життя продовжується. Ну, якби жити треба далі. І саме цікаве, що на даний момент можливо ось ці події вони спонукли, ну якби. Триматись сім'ї набагато ближче, підтримувати одне одного. Дуже хвилююсь, але я вірю в нього, він сильний, хоробрий, розумний. Вони рухають нашу країну, такі чоловіки, а ми в тилу їх прикриваємо, так що все буде добре. Життю продовжуватися ніщо не завадить. Ні війна, ні розруха. Ми все відбудуємо, війну виграємо. У мене була доця, а зараз вона на даний момент дружина. Дружина бійця, який охороняє нашу країну, охороняє нас. Ми від цього дуже щасливі, ми дуже хвилюємося за їх. Ну, життя продовжується. Ми ждемо, що буде поповнення. Україна буде збільшуватися на зло всім ворогам. І слава Україні!